Вже п'яту добу поспіль близькість невеликого циклону провокує на Черкащині короткочасні дощі. Метеорологи пояснюють, що завдяки північному антициклону як вночі, так і в першій половині дня переважає малохмарна погода і повітря разом з земною поверхнею починають добре прогріватися. А надходження прохолодних та вологих повітряних мас із циклону, який застряг над східними кордонами України, сприяє розвитку конвективних хмар, з яких в подальшому випадають короткочасні дощі. Дощі такого походження та різної інтенсивності, часто у супроводі гроз, попереджають синоптики, спостерігатимуться до кінця поточного тижня. В день 11 червня, за даними метеостанції Сміла, в Черкаській області та місті Черкаси очікуються грози в окремих районах – град та шквали 15-20 метрів за секунду. Очікують перший рівень небезпечності – жовтий.